Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в професійну групу закриту в Viber, де ми обмінюємося досвідом, ну і всім, що пов'язано з плиткою. Або запрошую відкритою групою в Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про слайдери, які типи, які виробники їх виробляють, що вони можуть і взагалі все про них. Все про фасочку і випуклу фасочку. Ну, це не так давно з'явився цей метод зняття фасочки в плитці. Тому першим, хто почав це робити, це почала робити Sigma. Sigma Jolly. Вона випущена була, спочатку була проста, вона могла тільки різати фасочку за допомогою диску. Звісно, вона зараз стала складна, у неї зараз дві функції. Вона може різати як фасочку за допомогою диску, і можете різати випуклу фасочку за допомогою ось такої фрези. Звісно, це той прилад, на який всі орієнтуються, який всі пробують повторити, підробити або зробити щось інакше. Але вартість у неї досить висока. Ну, звісно, якщо у вас є гроші, нема питань. Якщо нема таких грошей, звісно, люди економлять. Сама проста економія – це ось такий слайдер. Як не дивно, він має місце на життя. Слайдер від компанії D-Star Mechanic 2.0. Я сподіваюся, що у них просунуту версію Pro слайдера під 45 вони доведуть до ума, і вона також складе конкуренцію слайдерів. Але чекаємо, поки вони її, скажімо так, виправлять ті недоліки, які в них є. Я впевнений, що вони їх виправлять. Поза конкуренцією цей слайдер за таку ціну – це просто фантастика. Але ж відповідна і якість різу також бажає кращого. Що саме найпоширеніше зараз я пропоную людям? Це слайдер від торгової марки Vegran. Це слайдер зроблений плиточником. Він максимально врахував всі нюанси, пов'язані з зняттям фасочки. Він так само, як і у Sigma, може регулюватися трошки кут, можна від 40 до 50. Він доволі жорсткий. Він може їздити як по підшипникам, так і по ось таким вставкам пластиковим для тримання кута. Добре зроблений пиловідвід. Він не забивається, цей пиловідвід. Дуже міцне кріплення кутової шліфмашини. Тут продумане універсальне кріплення. Сюди підходять різні шліфмашини. Маленькі, потужністю до 900 Вт, Makita і Bosch, у яких невеличкий цей хомут можна поставити. В комплекті йде ключ, в комплекті йде ручка. Звісно, диск треба докупляти. Диски я рекомендую брати D-Star Edge. В принципі, у D-Star конкурентів по дискам немає. Ось такий, все регулюється, все зажимається. Як на мене, досить пристойний варіант. Слідуюче, що працює і просто працює під кутом 45. Ось такий варіант, це від торгової марки Raimondi. Вони дуже просто зробили. Raimondi – це конкурент Sigma, тому у них трошки інакше рішення. Основне їх рішення для кута 45 – це каретка Power, яка їздить по рейзору, по системі для великого формату, і як може різати і прямо, нахиляти кут 45, робити, працювати, пази робити в торцях плитки, або працювати з фрезою, робити випуклу фасочку. Але спеціально для кута 45, для роботи з диском, Raimondi випустив ось такий прилад. Він трошки незвичний, він досить короткий, але це
це, скажімо так, дозволяє йому, в принципі, працювати. Ось так він заводиться, стається і працює. Це дуже просто все. Регулювання тут дуже просте. Ви відпустили і крутите або зажати, або щоб змінити глибину фасочки. Кут атаки тут уже виставлений відразу 3% приблизно. Я перевіряв, тому тут не треба ніяких регулювань. Дуже просто, дуже зручно, але доволі дорого. Тому що він виконує тільки одну операцію. І ширина у нього невелика. Широкий пиловідвід, нема питань. Тут є куди випадати, якщо довгі відрізки ви працюєте. Але, як ви бачите, воно не повністю закрите. Тому тут пиловідвід гірше зроблено, ніж в того ж Веграна або в Сігми. Деякі плиточники звикли робити фасочку і випуклу фасочку зовсім по-інакшому. І я зараз розповім, як це робиться іншими інструментами. Дивіться, для цього є інструменти, ось такі, як D-Star Mechanic Cleaner. Це приблуда від торгової марки Ruby, унікальне рішення, зараз зупинюсь. І від торгової марки Sigma Bevel. Що може робити слайдер-лінер? Він дуже дешево коштує, і тому, хто починає свою діяльність, звісно, можна на ньому потренуватись. Сюди можна ставити ось такі площадки з черепашками, або ось такі фрези, і виконувати або шліфування торців, що по прямій, що під кутом 45 шліфувати, або навіть за допомогою такої фрези можна зрізати фасочку, і навіть якщо ви повертаєте цей виріб в різні положення, можна робити випуклу фасочку. Як на мене, за ось такі невеличкі гроші унікальний виріб, який з шаленим попитом зараз користуються. Молодці. Дуже простий, надійний, нема тут чому ламатися, дуже легко кріпиться на кожух любої кутової шліфмашини. Тобто, саме таке рішення, достойне рішення. Тепер від класики підемо. Торгова марка Sigma. Вона випустила ось такий слайдер, на який можна ставити або черепашку, як ви бачите, стоїть черепашка, або ось такі фрези. Звісно, фрези можуть не такі агресивні бути, можуть бути більш агресивні. Ви можете, міняючи кут нахилу, ви можете і шліфувати, ви можете робити і просто пряму фасочку під кутом 45, і не тільки під любим кутом 45. А якщо ви можете робити і випуклу фасочку за допомогою ось таких фрез. Унікальний виріб, який, в принципі, дуже мені подобається. Але ціна у нього просто фантастична. Любі кутові шліфмашини туди підходять, і воно працює, і працює доволі пристойно. Торгова марка Ruby пішла зовсім іншим шляхом. Для мене зовсім неочікуваним. Вона випустила ось такий слайдер, який, в принципі, працює по тій же схемі, але для нього застосовуються тільки оригінальні ось такі фрези. Ця фреза, та що ви бачите, це якісна фреза вакуумного спікання, яка йде в комплекті. Але, як на мене, вона досить делікатна. І вона, я не знаю її ресурс, але повністю фасочку глибоку, там до 2 мм на товстому керамограніті, треба, я так розумію, робити декілька заходів. Як ви бачите, ось вона ось так ставиться, ось вона так стоїть, вона вже закріплена. Це пряма фасочка для кута 45. Йдуть в комплекті інші фаски, більш агресивно можна докупити для роботи з твердим керамогранітом, з високим ресурсом. Є такі ж фрези для випуклої фасочки різних радіусів. Як ви бачите, вона ось так ставиться. Оце регулюється глибина, ви бачите, воно підсовується туди взад-вперед і фіксується за допомогою оціма викрутками.
Унікальне рішення. Немає у мене навіть думок, хто його придумав, який інженер. Я про всі, звісно, ці вироби, у мене є окреме детальне відео, де я свої думки про них розповідаю. Але зачот Рубі, все ж таки нічого подібного я не бачив. І, до речі, оці фрези, вони у них досить недорогі. Вони там коштують біля 3-4 тисяч гривень. Відносно недорогі, тому що якщо ви на оригінальну фрезу Раймонді або Сігму звернете увагу, це не оригінально. Це у наші майстри роблять фрези, яка коштує $160, а оригінальна коштує 440 євро. Ось такі ціни у Сігми. У Раймонді трошки дешевше, але також ціни зашкалюють. Хотел обратиться ко всім людям. Хочу звернутися до всіх плиточників світу, цивілізованого світу і до всіх замовників. Будь ласка, не беріть собі на роботу росіян. Будь ласка, не спілкуйтеся з ними, не купляйте нічого в росіян, не продавайте нічого росіян. Росія – це країна-агресор, це країна вбивць і мародерів. Тому, якщо ви хочете миру, допомагайте Україні, підтримайте Україну. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Тому наша група робить все від неї залежне, щоб допомогти нашим хлопцям, які на передовій. Ще раз хочу зазначити, що для плиточників в наш час дуже багато рішень для виконання різу під кутом 45 або зняття фасочки, або заусовки плитки. Звертайтесь до мене, я надам консультацію про особливості, про ціни любих виробів, які реально працюють і не створюють клопіт плиточнику. Слава Україні, хлопці! Слава Україні!